Вітаю глядачів! Сьогодні ми подивимося модельку з серії автолегенди вантажівки номер 12 LUMS 890B на базі 130-го ЗІЛА. Вона вже вийшла трішки раніше, але мені тільки тепер вийшло її придбати, і тому ми подивимося її сьогодні. Давайте зараз спочатку коротенько журнальчик ми подивимося. Такий вантажівки номер 12 LUMS 890B. Ось тут фотографії автомобілів, коротка історія їхнього випуску, розробки. Ось. Ця модифікація випускалася на Луцькому машинобудівному заводі. Пізніше він називався ЛУАЗ, Луцький автомобільний завод. З 65-го до 79-го року випускали ось цю модифікацію. Ось. Це фургон-рефрижератор. Він був фургон цільнометалевий, ізотермічний, однодверний. Діапазонне регулювання температури від мінус 15 до плюс 4. Я такі, до речі, машини пам'ятаю, як ще був дитиною, в школі вчився, в старших класах. Такі в нас їздили. Зіли, я пам'ятаю. Ось коротенько, це які ще моделі випускав Луцький завод. Тут технічні характеристики різні. Три місця в кабіні, вантажопідйомність 6 тонн, максимальна швидкість 90 км за годину, розхід палива 28 літрів при швидкості 50 км за годину. Та інші технічні характеристики, кому цікаво, придбайте, подивіться. Так, ось така моделька, запакована в такій коробочці. Тут різні дані про виробника. Така простенька коробочка. Спакуємо її. Ось така машина. Ось, що я вам скажу. Як для журнальної серії нормально зроблена. Але якщо порівняти з попередніми випусками, то вона вже спрощена, простіша. Навіть ось в порівнянні з ЗІЛом 130, що був в попередніх випусках. Ось. В цього взяла окремі повороти, підфарники. Ручки на дверях кабіни окремі йшли. А тут вже спрощено, вже все вилито разом з кабіною. Окремо тільки дощітки лобового скла, дзеркала та фари. Все решта простеньке, таке вилите. Ось. Диски непогані, з прорізами, шини також, з боку з візерунком, є модель шини, номер пише, марка. Ось. Напис на фургоні продуктова. Ось. Задні стопи також вилиті разом з рамою. Просто профарбовані фарбою. Ось, єдине, що тут бракує, це запасного колеса. Вони його не дали. Ось в порівнянні з 130-м ЗІЛом з попередніх випусків. Бачите, тут є запаска, ще балон один знизу біля запаски. Тут немає. Порожнє місце просто.
Ось є напис Де Агостіні. Лум з 890Б, 130 в бушках, масштаб 1 до 44, Made in China. Видно знизу коробку передач, газовидну систему, глушник задній, міст, кардан, гальмівні камери повітряні ззаду. Ось така моделька, то в принципі непогано. Гарна моделька, буде гарно на полишці виглядати. А зараз давайте подивимось ближче. Огляді у нас був Лум з 890Б на базі 130-го ЗІЛА журнальної серії «Автолегенди вантажівки» номер 12. До зустрічі!